Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр. Так, хочу в цій частині, мабуть, буду все ж таки продавати Ниву, але спершу неї треба чуть відремонтувати, бо шестіна на неї геть низенька. Так само хочу відремонтувати Т-150-го, бо вже він трошки в несправному стані. Так, тут все нормально, починити, все. Ще б його заправити. Все, вже як новесенький. Бо вже він відробив, ой, багато. Продам Ниву. І думаю купити... Що ще думаю купити? Камазіка. Не вистачає мені грузовиків. Не, ну в принципі дивіться, є прицепів багато, є газон, є КАМАЗ, є ЗІВ-130, але то все дрібниці, треба щось потужніше. Що за будка? Так, Нива. А, я ще ж навіть жатку від Бізона не продав. Як бачите, Нива в нас в потрепаному стані. Треба неї теж ремонтувати. Починити. Кстати, продати. Да. Так. 33, а так було 27. Ну, вже жатку я продам через... Так, хай сохраниться. Гараж. Продати. І цю теж продати. Ну і що, буде, можеш купляти щось? Треба вверх рости. Ну і це є. Не знаю, зараз візьму кредит, бо я так і зерно не вивізу. У мене багато в запасі зерна. Я візьму кредит, тобто до 38 кубів пшениці, 17 ячменю і 33 овса. І ще плюс, зараз подивимось, де тут там у нас очищене. О, очищено зерна ще 6. Що у нього такі ціни? А 2200 на обичну пшеницю, що в нас? Ну, трошки більше. На 700. Так, візьму кредит. Маленький. Я його потім зразу і погашу. Беру його, щоб трошки більше було грошей. І буду купляти нове щось. Думав грузовика якогось взяти. Що в мене на вибір є? Так, газон, звісно, ні. ЗІВ уже теж є. Треба щось потужніше. Так, і КАМАЗик. Є такий. І ось такий. Цього в ділі я ще не знаю. 15 кубів. 20. В принципі, знаєте? Так прикольненько. Тільки я не знаю, чи в його буде. Да, тут, звісно, з моторами бачу. Фантастика. Треба буде цього мода відредактувати потім. 700 кінських сил у КАМАЗа мотора я такого ще не бачив. Так, це як варіант, можливо цей, тільки тут 15 кубів всього прицеп. Так, ось такий ще може бути варіант. Кузов для зверна, да-да-да-да-да. О, кстати, з цією штукою прикольно було б.
Але тут два-три сидіння, як це поняти? Ну, 18 це так собі. Не зовсім і багато, самосвал нам не треба. Взагалі 13. Пождіть, як 13. Вмістимось, тут пише 6600. А, ну-ну. Ой-ой-ой, яке воно смішне. Цей не для того призначений. Мази. Мазики, мазики. Ось цей маз, да, прикольно. 20 теж. Ні. Не годиться таки, не годиться. Тепер Урали. 26. Так, це 21. Це вже 26. Це 21. Це 22. Прикол, не поняв. Так, 26. Як варіант міг би бути, але мені, знаєте, що не подобається? Він високий. Мені здається, просто-напросто комбайни мої трубою не дістануть до верха. Хоча тут і колеса якісь менші є. Так, поки що цей варіант пропустимо. Тут маніпулятор. От оцей зілок міг би бути навіть. Але я не знаю, як він себе буде поводити. І як він розвантажується все ж таки. Я не бачу навіть циліндра знизу. Цікаво. Ні, теж не буду брати. Так, це вже слабша техніка, газони. Ух, вибір непростий. Треба буде, бачу, все ж таки деякі модифікації продивитися. Так, що у нас з цього КамАЗа? 20 кубів. А, я вже його дивився. Це 18. Ой, мені здається, тут більше, ніж 18. Занадто високий. Так, 15. Не знаю, не знаю, не знаю. Розбігаються думки. Просто навіть не знаю, що взяти. Дороговатий трохи. Урала би не проти взяти, але щось він странний оцим усім. І ціна 72. Ух, коротше, не буду паритися, беру КамАЗа. Старішого КамАЗа, потім уже ті моди чуть відредактую. Побачу, що в нас по висоті тут буде. Ці двигуни читерські взагалі теж треба буде переробити все. Купляємо КамАЗика. І зараз додатково подивлюсь прицепи. До Т150-го треба купити ось такого прицепа. Так. Десь тут був прицеп. Так, 29 кубів.
не забагато. А, це з надставкою цією. Дивимось. Це дозіла. Так, прикольні такі прицепи, тонар. Наше виробництво. 28, 20. Цей прицеп багований. 25, 15, 20. Ось з таким прицепом. Але до Т-150-го треба обов'язково взяти 16. Ну, до Т-150-го беру ось цей. Ось в такому форматі. Дуже хороший, він мені сподобався. Поміняю трошки кольори. Ну, нехай буде такий. Ну, і раму поміняю щось. Ось так, да, хай буде. І думаю брати до КамАЗа того прицепа. Мабуть візьму. $22,000, якщо, то й продам потім. Так, ігра сохраняється. І дивимось, що ми маємо. Так, зараз на базу беремо все. Я не зрозумів, геть із ремнями. Так, це прикольно. Зараз побачимо, звісно. Можливо, воно все не так. Дуже високий. Мені він занадто високий. Стається під ці комбайни, він занадто високий. Це проблема. Хоча, значить, на поле я їм сунутись не буду. Отке. Думаю, нормально буде. Їду зараз ще прицепа до нього підчеплю. Тяга більш-менш тут збалансована, я так бачу. Хоча трошки бачу, їде він все одно занадто швидко. В тому, що цей прицеп, що на Т-150-го менше їм виглядає, але в його більше влазить. Ну, тепер буксує і на асфальті. Цю модифікацію теж я перегляну. Треба буде трошки неї збалансувати.
Опача, це що таке на кнопку X? Прям зразу так все міняється. Чітко можна сипати пшеницю. Тепер я одне не зрозумів, а де мій той КамАЗ дівся? А, згадав. Склерус. Тепер швидкість не та, що хотілося. Зараз експериментна вигрузка буде і ця частина закінчиться. В наступній вже, думаю, буде настюковка, перевезення соломи, і там буду далі плани строїти. Ну і між після цієї серії попродаю трохи ворожаю. Надіюсь, розвантаження все нормально тут буде. Що тут точити? Гладь. Ну, все. Не хочу далі їхати. Не хватає. Капець. Це прикол, не можна виїхати. Не хватає тяги назад. Давай же заразу. Ну, всім треба буде теж щось зробити, щоб позад він їхав трохи крепше. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Хороших вам свят. І до побачення.